Звільнення нашої землі – завдання номер один. Сили оборони України його виконують на фронті, всі решта допомагають у тилу. До Дня Збройних Сил України приготували подарунки військовим, що захищають наші кордони на східному напрямку. Так би мовити, святкові вітання мають бути матеріальними. Бо без підтримки війська – ні дня, переконаний народний депутат України Олександр Завітневич. Як голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Нині для формування допомоги за ініціативою нардепа згуртувались Черкаська районна військова адміністрація та громади Сміли і Курсунь-Шевченківського. Для військових придбали і передали 38 FPV-дронів, квадрокоптер Mavic-3, агродрон, дизельний генератор на 5,5 кВт, 5 телевізорів та 10 ноутбуків. Також 10 ящиків тушкованого м'яса для польової кухні. Підсилить технічну частину військової бригади автомобіль Nissan X-Trail. Спільна підтримка – це постійне завдання на місцях. Чітка координація між бойовими підрозділами і тилом теж дуже важлива. Всіх привітаю з Днем Збройних Сил. Вже святкуємо, це другий рік. Що побажати? Звісно, перемоги, як ми швидше нам всім, сім'ям всім, добра, затишку, миру.